З 25 січня учні повернулися до навчання в школах. Ми вирішили поцікавитися у школярів та вчителів, якому навчанню вони надають перевагу більше. Я вважаю, що досить ефективним є дистанційне навчання, тому що діти, які дійсно працюють, вони доброчесно виконували свою роботу. Але були і такі класи, де лише 50% працювали, а інші не працювали. Звісно, дистанційно. Чим? Ну, можна нічого не робити, сидіти на уроках фоново, чесно. А як же знання отримати? Ну, знання треба, да, ЗНО все-таки в цьому році. Ну, я намагався це робити, але іноді не виходить просто. Дистанційно. Більше стаціонарне. А чим? Ну, оскільки я більше люблю, коли очі в очі подивишся, побачиш людину, відчуєш людину. Дистанційно. Стаціонарне. А чим? Ну, ми ходимо в школу, тут є вчителя, які нам дають знання, тут є діти, ми можемо на перервах гратися, розповідати якісь історії. Стаціонарне навчання. А чим? Ну, те, що можна ходити до школи, бачити друзів. Мені подобається, коли ми в школі, а то на дистанційному навчанні, іноді воно там, само приложення, там воно заїдає. Так що так краще. Ну, мені більше подобається, звичайно, очне навчання. І дітям більше подобається очне навчання. Тому що живе спілкування і безпосередньо можливість з'ясувати всі моменти. Ну, і більше можливостей у нас при очному навчанні, ніж при дистанційному. А ефективніше яке ж? Ефективніше навчання в школі. Хоча зараз є маса технологій, які дозволяють нам і дистанційно навчати, використовуючи різноманітні платформи, але все-таки, ну, поки що очне навчання у нас залишається більш ефективним. І навіть діти самі про це говорять. Дистанційне навчання добре, а стаціонарне ще краще. Як бачимо, думки поділилися. Та все ж більшість дітей радіють школі, друзям, однокласникам. Учителі також надають перевагу очному навчанню, вважаючи його більш ефективним.